У Клішковецькій об'єднаній територіальній громаді, що на Хотинщині, почав функціонувати ресурсний інклюзивний центр для дітей з особливими освітніми потребами. Більше про установу та її особливості знає Микола Швець. У ресурсному інклюзивному центрі у селі Клішківці навчатимуться 16 дітей з особливими освітніми потребами. Сама установа розрахована на більшу кількість учнів. Альона Паламарчук, практичний психолог, зазначає важливість інклюзивної освіти на Буковині станом на сьогодні. Я думаю, центр взагалі дуже важливий, є відкриття для того, що в нас є такі діти, і в нас є така проблема, і її потрібно викривати. І чим скоріше ми почнемо цей процес соціалізувати цих діток у суспільство, коли вони будуть собі на рівні одноліток спілкуватися, тим буде краще. Тобто, чим раніше ми почнемо цю роботу, тим буде робота наша ефективніша і дасть великий результат. Василь Чинківський, голова Клішковецької ОТГ, розповідає, що робота над створенням інклюзивного центру тривала декілька років. Основна мета діяльності установи – це допомога у соціальній адаптації дітям з особливими освітніми потребами. Цей час, коли нова українська школа бере надзвичайно великі рости, ми стараємося і держава робить все для того, щоб ці дітки, ці вихованці отримали якісну освіту. І ми сьогодні надзвичайно раді у тому, що наша громада все-таки прийняла таке рішення утворити у себе на території інклюзивно-ресурсний центр. Це є рівень свідомості нашої нації. І ми всі дорослі маємо усвідомити, яким чином ми в боргу перед цими дітьми. Микола Швець, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.